Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Народний депутат України Олександр Дубінський у суді після того, як йому пред'явили підозру і звинуватили у державній зраді. Несподівано для мене ця історія стала чи не однією з найголовніших інформаційних тем в Україні, навіть попереду тяжких боїв на лінії фронту і реальних перспектив отримання Україною військової допомоги від західних союзників, якої, на жаль, у зв'язку з відомими політичними подіями у Сполучених Штатах, про це сказав нещодавно на брифінгу помічник президента США з питань національної безпеки Джек Саліван, стає все менше. Ось що важливо, тому що це новини. Новини, від яких залежить наше майбутнє. А щодо історії із Олександром Дубінським, то це історія швидше з анекдоту про радянського розвідника Штірліца, який не помітив, що одяг будьоновку на нараду у Рейху. З певного моменту Олександр Дубінський, який колись мав репутацію одного з провідних економічних журналістів країни, не приховував своїх політичних поглядів і симпатій. І для мене це було абсолютно чітким індикатором. Практично з того часу Олександр Дубінський ніколи не з'являвся у жодних моїх ефірів. Я не розумів, про що мені розмовляти з людиною, діяльність якої фактично руйнує мою власну країну. Руйнує всі ці досягнення, які були оплачені кров'ю людей, після Майдану 2013-2014 років. Але проблема була в тому, що моє уявлення про те, що є добрим, а що злим, відрізнялося від уявлення переважної більшості моїх шановних співвітчизників. Для них діяльність Дубінського, тим більш на телевізійному каналі Ігоря Коломойського «1+1», для них його програми, які виходили на тому ж самому мовнику, який зажив собі доброї слави у переважної більшості українських громадян, дякуючи 95-му кварталу і телесеріалу «Слуга народу», були, можна сказати, в мейнстрімі. Бо вони виправдовували їхнє уявлення про те, що у війні, яка продовжується з Російською Федерацією, винним є не президент Російської Федерації Володимир Путін разом із братнім російським народом, а українська влада, яка наживається на війні. Всі ці люди, а не тільки фронтмен 95-го кварталу і виконавець головної ролі у телесеріалі «Слуга народу», популярний Володимир Зеленський, бажали просто перестати стріляти в бік тих, кого вони вважали не тільки братами, але й запорукою економічних успіхів досить великої верстви наших з вами співвітчизників, які вважали 2014 рік не закономірністю з точки зору українських поневірянь і агресивних бажань Росії, а якимсь дивним вивіхом, який просто треба вправити і далі вже ходити собі спокійно. Очевидно, що Олександр Дубінський з його завданням демонтажу цієї української влади, яка намагалася боротися із ворогом і не допустити його великого вторгнення на нашу багатостраждальну землю, був приречений на популярність і депутатство. Але якщо він став депутатом від однієї з проросійських сил, за які українці продовжували голосувати і у 2014-му, і у 2019-му роках. На щастя, вже не в тій своїй більшості, яка дозволила привести до влади Віктора Януковича та його партію. Я б ще розумів справедливий гнів більшості представників українського суспільства. Але ж ні. Дубінський виявився депутатом від нової правлячої партії України, від партії «Слуга народу»,
Як і багато інших людей, які ніколи не приховували своїх проросійських поглядів, він став для переважної більшості українців новим обличчям. Вони пов'язували свої сподівання з ним, тому що депутати від цієї партії йшли під брендом популярного фільму, який у свою чергу був вже призабутим брендом Всесоюзної комуністичної партії більшовиків. Нагадаю, що «Слугами народу» називав її активістів і чиновників Йосип Сталін. І, звичайно ж, вони пов'язували з цією людиною ті самі сподівання, які вони пов'язували із новим українським президентом Володимиром Зеленським. Надії на припинення війни. На те, що із Володимиром Путіним можна домовитися. Надії на добробут і припинення корупції. І таких, як Олександр Дубінський, в цій політичній силі було достатньо. Ми це бачимо. Так, там були різні люди. Були як люди, які репрезентували себе як щирі патріоти України, а були люди, які були зовсім іншими патріотами. Однак продовження анекдоту в тому, що і у Верховній Раді України Олександр Дубінський зовсім не збирався мінятися в бок української державницької патріотичної програми. І ніхто не бачив в цьому жодних серйозних проблем. Для тих, хто забув, депутат Верховної Ради давно вже знаходиться під санкціями Сполучених Штатів Америки. А це набагато більш серйозне звинувачення, ніж 155,5 підозр від українських силових структур. Тому що своїми санкціями Сполучені Штати чітко ставлять всі крапки над «і». Але санкції проти відомого олігарха і власника популярного телеканалу Ігоря Коломойського були запроваджені досить давно. А займатися долею Коломойського вирішили вже під час війни. Буквально останніми місяцями. Санкції проти Дубінського також були запроваджені достатньо давно. А дізнаватися щодо наслідків діяльності парламентаря і популярного у певних колах телевізійного журналіста почали саме зараз. І дізналися те, що і не могли не дізнатися. Те, що було ясно будь-якій тверезо мислячій людині багато років поспіль. А скільки людей, які або потрапили під санкції Сполучених Штатів, або не приховували своєї проросійської позиції, залишили нашу країну і тепер насолоджуються мирним життям в той час, як ми дізнаємося про нові і нові подробиці їхніх зв'язків з Російською Федерацією. А скільки тих людей, які були пов'язані з Російською Федерацією і були будівничими кримінальних режимів на нашій землі ще до Майдану 2014-2014 років, зараз насолоджуються цим мирним життям зовсім не в Росії, а в Європі. І продовжують здійснювати беззаперечний вплив на політичний і медіапростір України. Хоча стояли пліч-опліч з Віктором Януковичем та іншими одіозними представниками української кримінальної еліти. Я навіть не назву це політичної еліти. То може потрібно не дивуватися? Може потрібно зробити висновки про свою власну поведінку як громадян? Може тим людям, дякуючи яким такі, як Олександр Дубінський, робили журналістську і політичну кар'єру, потрібно взяти на себе всю повноту відповідальність за те, що такі люди використовували популярні бренди, телевізійні або особисті,
для того, щоб обслуговувати, подумати тільки Федеральну службу безпеки Російської Федерації, правда? А ніхто про це нічого не знав. Бо вони вдавали себе щирих патріотів, ходили у вишиванках і обіцяли палко боротися з російським впливом. Ні, вони нічого цього не робили. Вони те, що робили зараз, те робили і завжди практично. І тільки піднімалися по кар'єрних сходах вище, вище, вище і вище. Сором. Подивіться на себе в дзеркало. В люстро, подивіться. Це набагато більш актуально і чесно, ніж плювати у портрет Олександра Дубінського. Правда. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на свої соціальні мережі, на канал у Патреоні і Buy Me a Coffee, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам.